Жіноча Бекарівна не мала права на помилку в домашніх іграх Суперліги з вінницькими блискавками. Хоч суперниці і замикають турнірну таблицю, але в першій половині чемпіонату на своєму майданчику зуміли здобути одну перемогу над рівнянками. Поразка хоча б в одній з двох домашніх ігор фактично зачиняла двері в плей-офф для Бекарівни. В обох матчах ключовими ставали завершення третьої і початок четвертої чверті. В перший день за цей відрізок часу рівнянки зробили ривок в рахунку 24-0, а в повторній грі 15-0. Після цього обидві гри господарки завершували молодіжним складом, які довели матч до двох упевнених перемог – 89-57 та 75-53. Я думаю, що це наслідок короткої лави запасних у команди Вінниці. Все-таки трішки більше у нас ротація і десь, напевно, на четверту четверть фізично підготовленість нашої команди вища. Тому на початку четвертої четверті ми якби тримаємо той же темп, а Вінниця трошки підсіла, тому і такі відриви. Чоловіча команда Бекарівни в статусі лідера провела два матчі на виїзді проти одного з аутсайдерів – Черкаський Мавпи-2. Обидві гри рівняни розпочали потужно і результативно, і фактично до великої перерви забезпечували собі комфортну перевагу, яка дозволяла спокійно довести матчі до перемог. В перший день рівняни були сильнішими 92-60, а в повторний – 86-73. Виграної гри першої. Першу гру хлопці відіграли на відмінно, добре захищалися і ефективно атакували. Це дозволило не лише здобути перемогу з великим рахунком, але й відпочити лідерам і дати більше часу провести на майданчику нашим молодим вихованцям. Щодо повторної гри, то після такої перемоги напередодні відчувалося в діях хлопців недооцінка суперника, тому було трошки важче. Але усі проявили професіоналізм і довели матч до перемоги. Дві перемоги дозволили жіночій команді в турнірній таблиці обійти одеський «Інтерхім» і зайняти шосте місце, яке дозволяє продовжити боротьбу у плей-офф. До завершення першого етапу змагань рівнянкам необхідно зіграти два матчі в Одесі і двічі з бердянською «Чайкою» на власному майданчику. Чоловіча Бекарівна продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю вищої ліги. Після матчів вихідних відрив рівнян від найближчих переслідувачів Старого Луцька та Хімік-2 вимірюється 5 перемогами. Вже цими вихідними команда зіграє два матчі на виїзді проти БК «Житомир». Олександр Мрозович, телеканал ITV.